прогноз погоди на суботу, 26 листопада. Схід сонця – 7 година 9 хвилин. Захід – 16 година 9 хвилин. Місяць у Терезах. Скорпіоні. 26 місячна доба. За народним календарем 26 листопада вшановується пам'ять святителя Івана Златоустого, архієпископа Константинопольського. З минулих часів відомо, що на Златоуста все поле порожніє. У цей час всяка зяб зупиняється в рості, тобто земля занурюється у сон до весни. У давнину казали, зиває зима на Златоустого всю свиту. Курделицям і заметілям дає наказ відлиги вгамувати. Іній на деревах у цей день вказував на те, що можна чекати гарного врожаю. А ось якою буде погода 26 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 листопада 2016 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дрібний дощ. Вітер північний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 766 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 84%. В Миколаєві нічна температура – мінус 1 градус, а в день – плюс 2 градуса. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 2 плюс 1. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 0-4 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди.